Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Котлован у Чорткові, де мали побудувати меморіал воїнам Української Галицької армії, засипають. Про це повідомив голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований. За словами голови Чортківської об'єднаної територіальної громади Володимира Шматька, грошей на зведення меморіалу, а це майже 13 мільйонів гривень, зараз немає. Чому склалася така ситуація та як використали кошти, які виділили на будівництво, з'ясовував Тарас Бурик. Це Чортківський цвинтар. Ось так сьогодні виглядає місце, на якому мали б збудувати меморіал. Для цього минулого року тут вирили котлован. У ньому знайшли останки 15 воїнів Української Галицької армії. За словами голови громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолія Петльованого, після ексгумації кісток їх перепоховали, але будівництво меморіалу не продовжили. В кінці червня 2019 року, зразу після сторіччя відзначення Чортківської офензиви, розпочалось будівництво. І от в такому стані от котлован викопаний на цвинтарі. Вже, як ви бачите, починає засипатися якимось будівельним мусором і побутовим мусором. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк каже, проєкт меморіалу був затверджений у 2009 році. Впродовж 10 років його коригували. Він розповів, чому будівництво меморіалу воїнам Української Галицької армії в Чорткові припинили. І працівники музею, і міська рада не зробили вивчення місцевості, де повинно розміщатися проект будівництва, нічого не дослідили, видали нам ДАБІ готовий дозвіл на початок будівництва в липні місяці 2019 року. В процесі будівництва, коли рили котлован, натикнулися на захоронення, відкрили кримінальні справи, підрядна організація розірвала договір в односторонньому порядку, і ми скасували дозвіл на початок будівництва, і на тому всі роботи завершили. Замовником проєктом є Чортківська міська рада, і хай вони його далі реалізовують. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, після перепоховання останків кримінальне провадження закрили. Відтак будівництво меморіалу можна продовжувати, але коштів для цього зараз в громади немає, каже голова Чортківської об'єднаної громади Володимир Шматько. В цьому році роботи за рахунок коштів місцевого бюджету не будуть проводитися, нас не передбачено, і це є сумно, тому що нас залишили сам на сам цим проектом. Всі обіцяли, приймали рішення оголошувати тендера на рівні трьох областей і держави, а місто залишили сам на сам цим проектом. Не місто проводило тендер, не місто є замовником цих робіт, на жаль. Я тоді поїздив, просив керівництво області, всіх, що віддайте нам ці гроші, ми проведемо тендер, і ми хоча б до міський голова буде відповідальний за цей проект. А вийшло так, що дальня обласна адміністрація, помінялися президент, парламент, голови помінялися, пріоритети загубилися, довго не було голови. 100 років подій відбулося в червні, так? Ну, ви зрозумієте все це. Гроші перерозподілили, ну не було кого питати. Мені соромно за цю історію. Голова бюджетної комісії облради Сергій Швець розповів, рішення про виділення 3 мільйонів гривень з обласного бюджету в 2019 році на будівництво меморіалу обласна рада прийняла в грудні 2018-го. Таку ж суму, за його словами, виділили з Львівського обласного бюджету та 809 тисяч гривень з Чортківського районного бюджету. В зв'язку з тим, що в районі капітального будівництва обласної державної адміністрації невчасно було виготовлено проєктно-кошторисну документацію, ці кошти були повернені в власний бюджет та були перерозподілені за пропозицією обласної державної адміністрації на інші статті видатки обласного бюджету. Тарас Пурак, Марта Журавель, новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, 1 листопада 2018 року у Львові очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей підписали меморандум про створення пам'ятника воїнам Української Галицької армії з нагоди 100-річчя Чортківської офензиви. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила речниця Тернопільської облради Тетяна Тарасенко. За її словами, вартість будівництва меморіалу близько 13 мільйонів гривень. Договір про будівельні роботи уклали 14 червня минулого року. Завершити мали 31 грудня 2020-го. Воїни, які мали спорудити меморіал, брали участь у Чортківській офензиві. Це наступальна військова операція, під час якої близько 25 тисяч солдатів Української Галицької армії примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року.
8-річного хлопця, якого в селі Прошова 8 липня збив нетверезий водій, готують до 2 операцій. Він в ортопедичному відділенні дитячої обласної лікарні. Його вже оперували двічі, про це повідомив завідувач відділення Анатолій Корицький. За його словами, стан дитини середньоважкий. Розповідати про діагноз дитини Анатолій Корицький відмовився, каже, це лікарська таємниця. Мати хлопця Наталія Чорна попросила не показувати її обличчя, про стан сина говорить так. Прооперували, вставили апарат, я не знаю, шпиці. А тут мають, о, і ще таз, не знаю, що з тазом, бо таз ще в 3 місцях похрещений. Що буду зробити ще з тазом? Водію, який збив хлопчика, обрали запобіжний захід. Його триматимуть під вартою 60 днів. Тернопільський міськрайонний суд також обрав розмір застави – 168 тисяч 160 гривень, розповіла речниця цього суду Марія Мельник. За її словами, водію інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Його можуть ув'язнити від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав до 3 років. Начальник Тернопільського відділення поліції Володимир Герасимів розповів, що під час аварії від удару автомобіля велосипед 8-річного хлопця відкинуло на 15 метрів, у нього відірвалося колесо. На цих кадрах ви бачите місце, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Після аварії водія перевірили на вміст алкоголю у крові. Алкотестер показав 2,26 проміли алкоголю, що більш ніж в 10 разів перевищує норму. 2 протоколи за незаконне вивезення сміття поблизу Тернополя склали працівники обласної держекоінспекції. Про це сьогодні повідомила одна із них, інспекторка Тетяна Вовчук. За її словами, 2 чоловіків викинули побутове та будівельне сміття на вулиці Миколинецькій поблизу кладовища. Їх оштрафували на 400 гривень кожного. Тетяна Вовчук каже, один із них намагався втекти, до нього екоінспектори застосували зброю. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Не від'їдете. Поліція висвітає, що висвітає. Дайте від'їду, стану підпитати. Я зараз там застрягну. Застрягну там. Де є застрягну? Ти кажу, бо стріляти буду. То люди не їду. Стань. Куди їдеш на людину? Я нікуди не їду. Ти на мене не їдеш. Я кажу, від'їду, бо там. А я кажу... Зафіксовано 2 несанкціонованих скиди по вулиці Миколинецькій в сторону Смета-Березовиця. Несанкціонований викид видалення побутових відходів на земельну ділянку. Один із представників Державної екологічної інспекції в добровільному порядку зупинив автотранспорт, і людина визнала свою вину та підписала всі протоколи і підписала в розгляд справи, тобто винесено постанову на суму у 400 гривень. Та інший втікав з місця події, і представнику Державної екологічної інспекції змушений був застосовувати заходи для того, щоб зупинити автотранспорт. У зв'язку з тим, що чоловік ігнорував всі якби словесні призупинки, що він говорив зупинися, зупинися, змушений був застосовувати зброю. На особу було складено протокол за порушення вимог статті 82. Дана стаття стосується поводження з відходами, а саме несанкціоноване видалення побутових відходів. В даному випадку притягнута людина до адмінвідповідальності і сума штрафу накладена на 400 гривень. Тетяна Вовчук каже, від початку року держекоінспектори області склали 32 протоколи за незаконне вивезення сміття і виписали штрафів на суму понад 15 тисяч гривень. Бережанський цегельний завод сьогодні закрили на карантину. 9 працівників підтвердили коронавірус. Про це повідомив голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків. За його словами, COVID-19 на сьогодні підтвердили також у членів сімей 2 працівників цього заводу. Вже починаються спалахи захворювання серед членів сімей працівників цього склозаводу. Це, зокрема, вже в 2 сім'ях. Одна сім'я – це 7 осіб, і друга сім'я – це 2 осіб, власне, які захворіли. На сьогодні, на ранок, у нас є дуже багато випадків, де вже є свого роду такі звернення з підвищенням температури людей. Це є, в основному, це є з сімей працівників нашого заводу, і також в тому числі і жителів, мешканців міста Бережани. На цю годину зроблено
виконано близько 20 ПЛР-тестів. І ми сподіваємося, що десь завтра вже ми отримаємо остаточні результати. У нас відбулася комісія з питань надзвичайної ситуації і штаб з ліквідації наслідків захворювання на COVID-19 на території нашого Бережанського району. Ми прийняли рішення про те, щоб призупинити роботу заводу «Керамік» і працівникам дирекції, також працівникам вжити всіх необхідних заходів, які пов'язані з самоізоляцією. Працівники сьогодні лабораторного нашого центру, нашої лабораторії, сьогодні працюють над встановленням контактних осіб. Більша половина вже встановлено. Всі сьогодні люди є сьогодні знаходяться на самоізоляції. За ці вихідні це є орієнтовно десь більше 20 осіб, вже більше 20 осіб. Але це ще не остаточна цифра. Як повідомив Олег Захарків, за добу у Бережанському регіоні виявили 13 хворих на коронавірус. Спочатку пандемії підтвердили 33 випадки ковіду, видужали 6 осіб, одна людина померла. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 29 людей, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі та 9 районах. 24 жителі області одужали за добу, летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. Протестували методом полімеразно-ланцюгової реакції 350 осіб. З початку пандемії цим методом в області протестували 28 144 особи. Володимир Паничев каже, цей метод допомагає визначити хворобу у перші дні інфікування. Загалом на Тернопільщині підтвердили 2260 випадків COVID-19. З них 1415 людей вже одужали, померли через ускладнення 34 людини. Останній летальний випадок, за словами Володимира Паничева, був 11 липня у селі Козівка Тернопільського району. Там помер 77-річний чоловік. У нього, окрім коронавірусу, була супутня серцево-судинна хвороба. Помер чоловік вдома, повідомив Володимир Паничев. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.